Обікрасти крамницю чоловік вирішив серед білого дня. Гаряча кнопка сигналізацією міліціянтів спрацювала близько першої години. І вже за 2 хвилини правоохоронці були на місці події. Підійшовши до магазину, слідів злому не виявили. Я відкриваю двері, він перед мною стоїть. Ну, і що? Стоїть. Я дивлюсь, ліворуч скло розбите, вітрина, все валяється. Пильніше придивившись, міліціянти побачили продавчиню. Скривавлена і без свідомості вона лежала на підлозі. Її кат із кишенями, набитими золотом, і руками збитими об бідолашну жінку намагався вийти із магазину. Я побачив його руки, які були в крові. З карманів його штанів, куртки висіли бірки ювелірних виробів. Після чого він зловив за рукав правої руки, намагався відпихнути. Я став йому перед обличчя, не давав вийти з магазину. А далі події розвивалися миттєво. До магазину прибув черговий наряд міліції. Злочинця затримали із золотом на суму понад 100 тисяч гривень. Нападником виявився 40-річний місцевий житель. Рецидивіст зі стажем. Затриманий правопорушник 74-го року народження. Він неодноразово засуджений як за майнові, так і за злочини, пов'язані із наркотиками. Відбував неодноразово в місцях позбавлення волі покарання. Більше як 10 років. Як з'ясувалося, під час нападу на магазин чоловік якраз і був під дією наркотиків. Можливо, це і стало причиною агресії. 53-річна продавчиня ювелірки наразі перебуває на лікуванні в травматологічному відділенні Красилівської центральної районної лікарні. Голова, і от знебилась рука чорна, і одушив він мене, і зараз це от, в легких. Поламані ребра. За вчинене чоловік усвітить від 7 до 12 років позбавлення волі. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На даний час даний вищевказаний громадянин затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання в місті Старокостянтинові. Йому на сьогоднішній день оголошено повідомлення про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.